Вас удивил первый тур, результаты первого тура? Результати першого туру вас удивили? Ну, вони мене шокували. Я знав про те, що, звичайно ж, є критицизм щодо президента, але такого розриву я не очікував. І, як на мене, в даному випадку переміг не Зеленський, а перемогла технологія. Перемогли тонкі технології, комунікаційні, в соціальних мережах, впливання на психологію людей, дуже добре розуміння психології, зокрема, українців. Так що я бачу передусім цей момент. То есть никакого феномена Зеленского не существует особо? Він став символом. Хоч насправді він абсолютно не дорівнює цьому символу. Мені навіть його до якоїсь міри шкода, тому що він став інструментом великої боротьби олігархів в Україні. Це внутрішня, це українська розборка, це боротьба між олігархами, а як інструмент використаний Зеленський. І як він буде поводитися, ну добре, можна зіграти комедію і так далі, талановито, я, правда, не дивлюся, кажуть талановито. А як він насправді буде поводитися, він же ж може стати пішкою. А чий? Як на мене, починав він з пішака Коломойського, а зараз це вже цілий ряд його, наскільки я розумію, фінансує зараз достатньо потужна сила олігархів.